шлюпин. Тут за сутки проживаєш, те, що і за місяці не проживаєш на гражданці. Дайте інтерв'ю, як вам от этот есть? Почистил автомат, отбили накат. Пошел! Слышим крики полумертвых пи***. Слушай, мы туда три гранаты закинули. И винтера наживай. Стенапался уже весь, только покрасил. Врываемся туда и б***ли. Ну что, Адидас, брат? Бог с нами. Уехали. Первая группа выходит. Гранату туда ебаш. Цинку. Давайте, пидар! На. Спитай, что ты, сука. Ты закидываешь гранату? Граната! Сдавайся, долбоёб! Сюда, один. Граната! Где? Защищаю! Пацаны, Сидор, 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 Сидор! Гранату! Я не заебасив! Сука! Там бляха хаті! Пізда, як я його не заебасив! Два метра! Він гер! Кому піде, Вов, блядь, два метра від нас! Присядь! Хуяриш, Вов, бліндаж, блядь, низом, сука, Вов! Через два метра від нас! Следующий укоп. Это же свои, блядь, до мене. Свои, блядь, пидам, блядь. Наш. У мене нема магазинів вже. Є магазини, давай. Пусти. Повні давай. Є, є. А, є, є, на. Це БК ваш? Ти мені дай повний, я набрав ще. Не, не попав, він прогнувся. Дивись, десь звідти снайпер хуярить. Туда дальше рухаемся. А! Что? Плюс! Вернулся! Кто ты хочешь? Ты пидор? Налево мы дочистую, и направо тоже. Давай налево сейчас. Туда гранату прокинь, да. Я не могу, влево, влево. Влево. Граната! Граната! Я пустый, перезарядка. Держу сектор! А, блядь. Да. Какой? На начале? Да. Нет! Швидше, братан, не затримуйся так. Да.
Я контролирую цей левий проходчик. Сука! Тут тротил, блядь, з цим. ФПВшка. Дальше, дальше двигайся. Нельзя. Тут давай дальше двигайся, мы в опасной зоне. ФПВшка! Все, тут у нас и ФПВшка не видите, нормально можно. А? И ФПВ не видите, нормально можно сесть. Привет, там где калаши? Падай сюда. Мы пока закрепили тут. Сейчас. Чисто. Не в тупику, скажешь, падай. Сейчас. Мы дійшли з скандалом до правого тупика, тут закріпились. Як прийняв? Плюс-плюс, фінкуйте ту сторону. Вінгер, найс, чув снайпера роботу. Тут велика стрілкотня йде. Братан! Братан, що у тебе? Турнике! Турнике где? Есть, вот! Вижу! Блять! Братан, нормально! Что-то еще болит, кроме руки? Нога! Нога? Нога! Где второй турникет? Вот, вот здесь вот! Вот! Нет, он слепотел, где первый? Вот! Плюс! Что-то еще болит или нет? Я не знаю, вроде все. Вроде нормально. Точно? Да. Болит? Я просто лег именно боком, именно рукой и ногой к гранате. Состояние стабильное. Кровотечение остановлено. Сука. У тебя два турникета всего? Четыре. Пять даже, один еще в аптечке. Я постараюсь сам доскакать. Ну, типа, с помощью. Сука. А тяжело, блядь, двигаться даже с тампонадой. Ты рухаешься зараз с Даяною на Педро. Заходите, забираете 300-х. Забираем, чи забирає він? Забирай він, ти залишаєшся там. Все, взяла воду і цинк. І собі БК. Все, побіжали. Що, нам можна вже йти? А? У них там зараз піздець. Підери в окопи зараз. Вінгер, підери відходять. Їбаште їм спину, їбаште їм спину. Я прийняв. Охуєнно, ну хоча б один плюс. Не будемо до підерів забігати. До наших. Сука. Ходи. Ні. Де, куди? Сюда, в цю сторону? Плюс. Сука. Там пиздец. Ну так стоячий вариант вообще. Пошли. Ми цинк принесли. Плюс-плюс, ми вже в окопах. Лови! Де 300-й? Ззаді. Давай. Що, я зроблю? Даяна поможе. Все рано, що нічки підуть в пизді. Да, де вона? О, і одна зверху, бачиш? Дайте, дайте. Мала, ховай. І ховайся, блядь. Давай, маленько, давай. Давай, Гарик, я крию.
їхні цілі? Так. Да. Все. Працюємо. Поки немає чим заражатись, то я піду до 300. Братуха, не треба сюди дивитися, блядь. Дивись туди, будь ласка. Давай, боксер, я бліндаж туди саму. Повернися, перевірю. Чай. Діва, діва. Все добре. Легенда, того кровотечі нема, все заєбісь. По ним стріляють. Відбачу просто зоопарк нахуй літаючий, просто піздець. Які хочеш FPV. До нашої працювали? Да. Плюс-плюс. Ми цілі, плюс-плюс. Яка обстановка, що відбувається, де підари? Пацани, підари, тікаві джокона, добивайте їх нахуй, добивайте їх. Давай попробуємо добити. Пошли. Добивайте їх нахуй. Нахуй, блін, нахуй! Тут нету нікого. Вони сібалися тут. Убил, блядь, убил! Хорош. Заебашил? Заебашил, живой был. Да, откат, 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 давай. Пока дым, давай, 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 давай. Кибер, кибер. Дай информацию, пидоры снова коп зашли? Одну коробку, одну коробку. Все цели. Два підера відкатили, тому пішав. Так. Так, ріпані, треба передню частину окопу взяти, щоб підери до вас звідти не запрігували. Може, їбать, якийсь недобиток остався. Чисто. Чисто? Да. Все, це кінець? Да. Кібер-кібер, окоп зачищений. І тобі уїбало. Да. Пуля. Вибач. Пуля. А, граната. Так, запись йде. Я, ебать, благополучно затрьохсотился. Вінгер на связи, хто визиває? Любимые побратимы. Камере наполовину плохо, короче. В общем, как-то так, подписчики. Все дома сплять, а мы на войне пиздуем море. Укрепляем